своей инсталляцией хотим продемонстрировать то, как поступает Министерство финансов с людьми больными в Украине. Именно это министерство вырезает тысячами жизней каждый раз, когда разбирает бюджет этой страны. Именно на этом министерстве лежит вся ответственность за то, что в Украине умирает за одни сутки 1607 человек. Ни Министерство здравоохранения, ни Кабмин. И мы хотим сегодня в 2 часа дня здесь встретиться с ними и спросить, по какой такой человеческой формуле они решили, что мы должны умирать. Мы принимали участие в акции, чтобы поднять акцизы на алкоголь и табак. І це пішло в бюджет. А ми хочемо, щоб з цих грошей сьогодні було підписано, може половина, щоб пішло іменно на ці ліки для хворих. А ще є інші хворі, туберкульоз, і СНІД. Це всім повинно кожного дня. Не на часі робити ремонти, купувати нові люстри і меблі у численні міністерства, а пора задуматися про те, що є тяжкохворі співвітчизники, яким потрібна допомога. Сьогодні ми не говоримо, ми кричимо Міністерству фінансів, що гроші на здоров'я наших громадян, на життя наших людей повинно і буде виділено. Аккуратно закрой. Все, извините.